Ви дивитесь шоу Little Angel Supermodel. Я не знаю, що мені буде, якщо він це побачить. Це і не легко, і не важко. У мене нема рівних. Коли я це почула, у мене виникло питання, чому? Саме тут 13 юних та красивих під прицілом фотокамер, під суворим поглядом суддів здійснять свої найзаповітніші мрії. Якщо ви також цікавитесь модним світом, готові навчатись та прагнете стати справжньою леді, вітаємо вас! Ви звернулись за адресою, і ми починаємо! У минулому випуску у дівчат розпочався перший тиждень випробувань. Котики – це саме міле создання на світі. У нас побачення, ми просто, він мене жде годину, півтори. Я дуже хочу бути зіркою, що мене звала вся Україна. Учасниці підбирали стильні, власні образи із одягу, маючи на це всього 15 хвилин. Та головною складністю завдання було те, що після на них чекала фешн-фотосесія із справжнім вогнегасником. Над чим працювати? Над умінням бути стресоустойчивими. Ну, це нам всім треба над цим працювати, це не тільки діткам. Тобто не пугатися нових обстоятельств, вміти орієнтуватися швидко на місці, як, що, тобто не боятися неізвісності, скажімо так. Вже сьогодні ми дізнаємось, чи впорались дівчата із поставленим завданням. Боже, це у нас про це всі говорили. Найголовніше – тримати книжку. Ми цього довго не робили, і тут настав час, коли нам це доведеться зробити. Перші вироки журі та реакція дівчат на критику. Все круто, все видержано в стилі. Тобі не вистачає тільки впевненості в собі. А ну підпрыгни. Я задоволена твоїм дефіле, мені подобались твої емоції, ти тримала посмішку до кінця. То в следующий раз вибери, пожалуйста, что-то дерзкое и прояви себя так. Наразі їх очікує ще одна порція досвіду та вражень на заключному випробуванні першого тижня. Мені 9 років, і фотобазування мені немає рівних. Концерти, покази та зйомки – це моє життя. Я така прям дівчинка-дівчинка, люблю все пухнасте та рожеве. Просто обожнюю корони, тому я отримала титул «Міні-міс України Золото 2017» і найбільшу корону! Я дуже емоційна та чуттєва. Брала участь у проєкті «Україна має талант, діти 2». Емоції були просто вибухові, коли отримала «Так, веду свою сторінку в інстаграмі, а ви підписані на мене? Маю мрію і не одну, мрію про собаку, мрію про те, щоб канікули були завжди, щоб день народження було раз на місяць і стати лицем Дольче & Габбана. Люблю своє насичене життя і маму. Дівчатки, привіт! Привіт! Сьогодні ми з вами знімаємо второй ефір. І ваше второе задання – це зйомка дефіле. Казуси під час дефіле на модних показах б'ють рекорди по переглядам на Ютубі. Навіть провідні моделі світу втрачали рівновагу під час прохідки. Сьогодні ви покажете свої способності по дефіле. І пройтись потрібно з книжкою на голові. Нужно, чтобы книжка не упала. Оценивать мы будем не только то, как вы пронесете свою книжечку, но и то, как вы покажете наряд на своей точке. Ну, чому не якось по-другому? Не знаю. Мені це подобалось. Я вже представляла, що я там на показах якісь хожу. Я дуже обожнюю прям червоний колір. Я без червоного не можу, не уявляю свого життя. От хороша книжка, так що всім рекомендую українську мову. Найголовніше – тримати книжку, тримати її з високо піднятою головою. Ну що ж, як то кажуть, із гордо піднятою головою поїхали! Готові? Да! Тогда вперед! Привіт усім! Мене звати Ніка.
Мені 9 років і я навчаюся у 4 класі. Я весела, енергійна дівчинка. У мене багато захоплень, я займаюся танцями. Ходжу в комп'ютерну школу, акторську школу. Вивчаю англійську, займаюся у художній студії, тому що мрію стати дизайнером. Це моє улюблене заняття. А ще я люблю подорожувати. Я побувала у багатьох країнах світу. Зі своїх подорожей я люблю привозити не тільки магнітики на холодильник, а й безліч цікавих фото. І з превеликим задоволенням зустрічайте наше поважне журі. Вона – топова модель міста Хмельницького. Переможниця конкурсу краси «Міс Оазис 2016». Фіналістка «Міс Україна Всесвіт 2018». Та претендентка «Міс Україна 2017». Ірина Марс. Одним словом, перелічувати участь та перемоги Ірини у провідних показах та конкурсах краси можна до ранку. Вона знає усе про фешн-індустрію та згадає свій шлях до успіху. Знайомтесь, Олена Коваль. Український дизайнер, засновник торгової марки «Хелена», бренду жіночого одягу та одягу для школярів, який, між іншим, сьогодні презентували наші дівчата. Керуюча мережі брендових магазинів «Хелена» в Україні, хоча виробництво знаходиться у нашому рідному місті Хмельницькому. Шкільна форма із останньої колекції, яку сьогодні презентують наші дівчата від торгової марки «Хелена». Я хотіла, щоб книжка не звалилася, але я її там підтримала трошки і зробила вакансію. Вона в нас повзла, але я її типу зловила і типу так спозірувала. Вона мене тривалася і все було добре. Я звертала увагу в першу чергу, це як вони йдуть, тобто на їхню координацію, чи вони йдуть впевнено в собі. Ну і так само, щоб в них був якийсь запал в очах, тобто вони можуть йти впевнено, може книжка не впасти, так з голови, але запалу ніякого нема, тобто не цепляє. В дитинстві я любила ходити з книжкою на голові, бо я думала, що я модель. У мене просто, бачите, така зачіска, у мене тут хвостик, якби, і вона, коротше, там вона стояла не рівно, а отак, якби, з грибочком. І я чувствую, як вона вже падає. Вони могли якось це обіграти в якомусь плані. Було декілька дівчат, які насправді це обіграли, це їм було в плюс. Мене звати Гнатюка Ріна, мені 12 років, я ходжу на акторську школу, модельну школу, на вокал, також займаюся спортом. Сьогодні я покажу себе у багатьох образах, ходімо зі мною. Я дуже люблю фотографуватися, кожен день я роблю понад 50 селфі. Інколи я буваю романтична та люблю гуляти по парку та насолоджуватися днем. Також я буваю серйозна та вимоглива. Також я буваю весела, позитивна та енергійна. Мені здається, чи це завдання було дійсно занадто легким. Хоча, як добре, що це не мені вирішувати. Так, мені було дуже тяжко, але це був досвід, це було справді цікаво. Всі
у рівних условіях. І я думаю, що я можу попасти в п'ятірку. Мені здається, треба думати тільки про книжку і йти так от. Ну, воно було доволі непросте для дівчат, на мою думку. Тому що виявилося, що не всі готові до такого завдання. Були декілька дівчат, які насправді не справились зі своїм завданням, тобто вони йшли і невпевнено в собі. Я думаю, що кожна дівчинка справилась, тільки кожна по-різному. Дівчатка, вітаю вас! Сьогодні наш перший з вами відбір. За ці тижні, які в нас були випробування, ми вибираємо лише п'ятірку кращих. Я сподіваюся, що ви почуєте всі наші поради, дослухаєтеся до них, зробите свої висновки. Віра Ковальчук розпочинала свою кар'єру в якості фотографа. Та модний світ її настільки захопив, що вже у 2013 році відкрила власну школу фотомоделей, де й сама є одним із викладачів. Навчає дівчат фотопозуванню. Віра є регіональним директором єдиного ліцензійного конкурсу в Україні «Міні-топ-модель Україна». Із фотографом нашого проєкту ми вже знайомились у минулому випуску. Вона точно знає, якою має бути дівчина із обкладинки. Вимоглива, але професійна. Яна Смірнова. Готові? Ми починаємо. Першою до нас ми запрошуємо Нахаріза Каріна. Привіт. Не хвилюйся. Хочу сказати тобі по стилю. Класно вибрала рюкзак, вибрала костюм у спортивному обувь. Все круто, все видержано в стилі. Немножко помішало тобі сонечко, ти сморщилась. Ну а так молодець, дуже класно передала все. Тебе не вистачає тільки впевненості в собі. Особливо це видно вот на дефіле. Следующий у нас Лисак Регіна. Вибрала ти плаття. Все красивое, очень подходящее твоему типажу, романтическое вечернее платье. Ты очень красивая девочка и очень трогательная. Тебе это платье очень к лицу, и тебе в таком стиле и нужно, ну вот это твой стиль. Просто себе понимай, что ты должна передать, чтобы стиль сочетался с тобой, а не был отдельно стиль, отдельно ты. Следующее у нас черного отвиза. Ты такой выбрала casual, спокойный, и также ты и попозировала. То есть, в принципе, с задачей ты, в принципе, справилась. Ты уверенно вышла, уверенно вышла, уверенно и здесь стала на фотосессии. Было дуже стильно, дуже гарно, и тебе дуже лечило дивиться. Я думаю, что в тебе все вдалось. Андреева Катерина. Образ выбран правильный. Он запоминающийся, он яркий, на него обращаешь внимание, все в ногу с временем. На неделю стрит-стайла в Париж можно точно ехать. Абсолютно отобразила поставленную задачу. Идеально, прекрасно, молодец. Ты первая в пятерке. Поздравляем. Карина Гнатюк. Образ крутой. Крутой, очки, кепка, все здорово. Если мы говорим о рекламе одежды, да, то мне бы не хватало здесь больше, более открытости, более рекламы одежды. Все дерзкое, крутое, наглое, ну, в этом случае это круто. Настроение передано отлично, сразу позировала, без разогрева, молодец, все классно. Ты перед тем, как выходила, тобто ты тренировалась, мне это тоже сподобалось, это правильно, это правильный подход, ты молодец в этом плане. Бачиш? Не розтерялась, рішила обняти. Лобазюк, Евангеліна. Ти здесь така мила, трогательна, така ж, як ти підібрала собі плаття, така ж, як ти от стала позу, взяла ці платіці, і таке ж у тебе лицо. Ну, в принципі, ти образ проработала. Моя тобі рекомендація – стараться проявляться еще по-другому. То есть в следующий раз выбери, пожалуйста, что-то дерзкое и прояви себя так. Я думаю, что все будет добре. Если ты трошки своим очима будешь посмехаться, то все будет добре. Білогрива Юля. Образ крутой, вещи крутые. Если ты уже взяла огнетушитель, хотелось тебя какой-то воинственной и, ну, соответственно, тушащий пожар, героичный какой-то, да, вот какой-то такой. Характер не отобразила чуть-чуть. Видно, що тобі було лячно, а тобі не треба боятися. Да. Навіть якщо лячно, тобі має бути посмішки, все буде добре. Кафтанюкніка.
Образ прикольный. Яркая куртка, акцент. Отличная подача этого всего в кадре. Абсолютно стопроцентная отработка, реклама. Все это достойно даже обложки журнала. И нам настільки було приємно дивитися, тому що ми вже тільки дивилися на тебе вже раз, тому що нам не було важливо, чи впала книжка, чи не впала. Це вже було не настільки важливо для нас. Ми вручаємо тобі фотографію. Дмитренко Амина, Аминочка. Своего имени она выходит сама, молодец. Все довольно ярко, круто. Лук такой с претензией, да, я бы сказала. То есть он заставляет на себя обратить внимание. То есть это то, что нужно было сделать. Нужно обратить на себя внимание. По позированию тоже все отлично. Все передала, ножки расставлены, фэшн. It's my profession. Вона мені така няшна, така приємна, маленька. І вона, коли впевнена вийшла, було дуже гарно. От вона впевнена вийшла. Самохіна Софія. Все хорошо, все летяще, таке все легке. Легкі цвіта, легка ти. Я дуже була удивлена твоїм фотогенічним лицом. Я би тут ще, оскільки твій образ дуже легкий, да? Тобто тут треба було відіграти носочками. Ти би передала ще більше воздушності своєго образу. Ти йшла трохи так, не впевнена собі, перелякалась, тебе вся увага була на цю книжку. Це не має бути так. Увага має бути на тебе. В принципі, нормально, але над цим будемо працювати в майбутньому. Грініс Ніколь. Ой, ну супер емоція була така, чесна. Ніка, стиль супер, все подобрано красиво, рюкзак в тему з рукавами, це полоска, поза, полоска спорт, поза спорт, глем спорт такий, рюкзак, ну все круто, фешн. В деяких ситуаціях ти хитрило, але це якби плюс, тобто модель завжди має викрутитися в ситуаціях, так? Але от емоцій насправді у цього в очах трохи не вистачало. Колесник Єва. Супер нежность, все, тут крылышки летают, волосики летают, носочек потянулся, модельная школа ясно не прошла зря. Все пятерки мы ставим тебе за фотосессию, как бы да, однозначно, это хороший результат. Супер. Чирина свою посмешку справила все вражения, все было добре. Стрихар Виктория, представляю, как тебе там последние. Было тяжело ждать. Ты очень красивая девочка, вы здесь все красивые. Но твой образ, да, он романтический, то есть, может быть, твоя внутренняя душа, она именно такая, она именно романтик такая. Нужно выделяться. Это платье тебя, ну, такое, все серенькое, знаешь, упростило. Ты такая слишком-слишком простая. То есть, для проекта ты должна показывать себе более яркую сторону. Оце так поворот. Залишилося лише два фото, але три учасниці. Чи готові дівчата боротися до кінця? Тепер я попрошу вийти троїх дівчаток. Це Стрихар Вікторія, Колесник Єва і Грініс Ніколь. Ви отримали однакове кількість балів. Ті дівчатки, які отримали вже свої фотографії, вони були однозначними лідерами. У вас спорна оцінка. Мені потрібно дві дівчатки, а переді мною стоїть три дівчатки. Зараз для вас буде завдання. И по этому заданию мы все с вами решим, кому мы отдаем эти две фотографии. Вы сцепляете руки за спиной. Эмоции – да, позирование – да, руки – нет. Глаза, уши, нос, волосы – все – да. Итак, раз. Хорошо. Все увидели, да? Я думаю, мы оценили. Вторая ваша позиция. Понятно. И три. Третья. Я думаю, что стоит отдать Стрихар Вике фотографию. Ну, вот на мое мнение, правда, да? Да. То есть Стрихар Вика однозначно сработала, молодец, сообразила. Беги к остальным, да. Девчонкам. Было разное, все, да. Спасибо. Давай. Ох, і не заздрю я дівчатам. За останнє фото в п'ятірці залишається боротись дві найкращі подруги. Ти і чотири. По більшості голосів я віддаю сьогодні, Євочка, я віддаю сьогодні Ніки перемогу. Я сподіваюся, що ви за друг друга порадуєтесь. Нічого страшного. У тебе залишається дуже великий шанс, щоб в наступному ефірі вийти в п'ятірку.
Ну, не скажу, что ты прям выиграла. Вот так вот с натяжечкой, прям вот капелюсечка какая-то. Ну що ж, ось таким видався перший тиждень у боротьбі за звання маленької супермоделі. Та насправді важко це назвати боротьбою, адже після таких випробувань кожний з дівчат подолає будь-які складності у шляху до своєї мрії. А ми постараємось зробити усе, аби кожне бажання наших дівчат було здійснене. Ви тим часом обирайте своїх фавориток та із нетерпінням чекайте наступного випуску Little Angel Super Model. Дивіться у наступному випуску. Дівчата піднімуть важливу екологічну тему. Чи вдасться нашим учасницям передати характер рослин? Дивіться за тиждень. Feel you more and more. I'ma make a piece of my eye.